Доброго дня, шановні колеги. Звати мене Ігор Ковальчук, я менеджер з маркетингу напрям розвитку насіння кукурузи в Україні. Я радий вітати вас на вебінарі компанії «Сингента», який присвячений якості насіння гібридів кукурузи, а також новим гібридам, які щойно ми отримали і можемо запропонувати поділитися з вами. Сьогодні ми з вами поговоримо перш за все про критерії підбору гібридів. Для різних технологій, для різних ґрунтово-кліматичних умов, ви почуєте ключові характеристики гібридів кукурузи нових, які поступили в наш портфель. Також ми поділимося з вами результатами урожайності, які отримали ми в цьому році. Також я відповім на всі ваші запитання після закінчення презентації, які отримаю від вас. І після завершення нашого вебінару. Під кінець, ви, ми запропонуємо вам участь у вікторині, яке буде складатися лише з 10 питань. Вам буде надано 10 хвилин на відповіді, і той учасник, який правильно найбільш повну відповідь дасть за найменш короткий час, має змогу отримати снігоприбиральну машину. Тож, я пропоную розпочинати, і хотілося б перш за все. Почати з вибору підняти те питання, яке стоїть перед кожним агрономом. На початку сезону аграрного сезону. Тобто, який саме гібрид обрати для свого господарства, щоб він забезпечив найкращу окупність вкладених коштів, забезпечив на високу урожайність високої якості і таким чином мати високу прибутковість? Ну, починається вибір з того, що традиційно у нас склалося так, що перш за все агроном дивиться на фау -гібрид. І такий підбір він базується на ґрунтово-кліматичному районуванні, який передбачає забезпечення того чи іншого регіону нашої країни, сумою активних температур, і в результаті актуальність гібридів різного Фау зростає з півночі і заходу нашої країни на схід і південь. В якості збільшення показника ФАО. Тобто мається на увазі те, що чим більш пізньостиглий гібрид, тим більше йому необхідна сума активних температур для розкриття повного генетичного потенціалу для того, щоб він міг забезпечити високу врожайність. І таким чином актуальність ФАО зростає із переміщенням гібрида з півночі на. на, на на схід або ж на південь нашої країни. Але при цьому необхідно обов'язково враховувати ключовий найголовніший фактор, про який інколи забувають. Тобто запаси вологи в ґрунті. Чим більш пізньостиглий гібрид, Тим для його розвитку необхідно більше поживних елементів і більше вологи для того, щоб він завершив нормальний період вегетації і таким чином сформував високу врожайність. Тенденція останніх років показує, що Кількість вологи у нас по всіх регіонах нашої країни зменшується. Дана діаграма показує, що за останні 10 років вологозабезпечення всіх регіонів стрімко зменшується. Середня тенденція показує, що кожного року кількість опадів зменшується в середньому на 5 мм. Це з одного боку, вроді начебто небагато, не але якщо в сумі десятирічних, тобто за 10 років ми втратили 50 мм. Міліметрів вологи, а це вже е, суттєво відображається на вологозабезпеченні гібрида і, відповідно, не може впливати на підбір таких гібридів для того, щоб отримати найкращі результати урожайності саме в своєму господарстві. Я маю е, на увазі саме те, що е, актуальність гібридів е, з невеликим Фао, е, середньоранньої групи стиглості, воно е, зростає щороку, е, тому що е, ці гібриди мають коротший період вигідня. Гегетації і потребують менше вологи для розкриття свого генетичного потенціалу. І навпаки, гібриди з більшим Фао, їм не вистачає вологи. А якщо немає вологи, значить і доступ поживних елементів з ґрунту також зменшується, тому що всі поживні речовини рухаються разом з вологою для до рослини. І таким чином гібриди більш пізньостиглі, які мають генетично вищий рівень урожайності, вони не можуть розкрити свій генетичний потенціал. І поступаються за врожайністю середньораннім гібридам. Підтвердженням цьому ми побачимо на наступних слайдах, коли перейдемо до детальної характеристики гібридів, які ми маємо для вас і можемо вперше запропонувати, тобто нові гібриди кукурузи. Але перш за все, хотілося б коротенько зупинитися на ключових моментах технології, які необхідно враховувати для того, щоб. Отримати найкращу окупність вкладених коштів на вирощування гібрида, і гібрид міг можливість сформувати найкращу врожайність на тому фоні, який формується безпосередньо на полях вашого господарства. На даному слайді ви можете бачити комплекс факторів, якщо впливають на розкриття генетичного потенціалу гібриду. Звичайно, що найбільш вагомі серед них це погодно кліматичні умови. І, на жаль, агроном не має можливості. Змінити цю ситуацію. Тобто природа сама формує вихідні умови для розвитку тієї чи іншої культури, в тому числі і кукурудзи. Але що стосується технологічних моментів, це якраз ті вагомі ключові фактори, за допомогою яких сам агроном може сформувати оптимальні умови для розвитку того чи іншого гібрида, який він буде вирощувати на своєму полі. Ну, Перш за все, якщо ми звернемо увагу, на попередники, то зразу хотілося б сказати, що кукуруза вона не є вибагливою культурою до попередників, тобто вона може тривалий час вирощуватись повторно на одному й тому самому полі, і звичайно є лімітуючий фактор: це накопичення шкідливих елементів, тобто збудників хвороб, шкідників в ґрунті, які паразитують на кукурузі. І в зв'язку з цим врожайність з роками може трошки зменшуватись. Але якщо гібриди генетично стійкі до основних хвороб, тобто кореневих, стеблових гнилей, пухирчатої сашки, то ця загроза вона зводиться майже нанівець. Стосовно вологи, яка залишається в ґрунті після кукурудзи, то вона є одним з найкращих попередників, тобто багаторічні дослідження багатьох закладів, які проводили багаторічні. Досвіди вказує на те, що запас вологи після кукурузи є майже чи не найкращий порівняно з іншими культурами, такої навіть як пшениці. Компанія Сингента може запропонувати вам широку лінійку гібридів кукурузи, які генетично стійкі до основних хвороб. Як я вже казав, це і кореневі, і степлові гнилі, пухирчата сашка. Тобто всі гібриди, як правило, ми можемо рекомендувати на повторні посів, на так звану монокультуру без загрози втрати врожаю і збільшення ураженості цих гібридів. Звичайно, що при виборі строку сівби. Необхідно керуватися також декількома ключовими моментами. Якщо гібрид характеризується високою холодостійкістю, його можна висівати при температурі ґрунту на глибині загортання насіння 6-8 градусів. Тобто це мова йде якраз про самі ранні сроки сівби. При використанні таких термінів ми б рекомендували використовувати обробку насіння не лише фунгіцидом, а також плюс інсектицид. Ну, наприклад, максимальний. Месель плюс Форзеа. Якраз інсектицидний протруювач він забезпечить роз... збереження насінини протягом 10, а то й 12 днів, поки температура ґрунту прогріється до 10 градусів і вже насінина буде готова дати здоровий росток і застерегти. Обробка насіння застерігає від ураження пошкодження насінини, і таким чином ми, ми отримуємо дружні вирівняні всходи без втрати густоти. Стосовно обробітку ґрунту, кукуруза є так званою класичною культурою. Тобто найкраща схема це глибока оранка з осені, під яку вносять основні елементи живлення фосфор, азот, фосфор, калій. Як правило, азотних добрив від загальної суми запланованого внесення біля 20% вноситься, і фосфору і калію 80% від запланованої норми. Від весінню культивацію ми навпаки ту норму, яка залишилася азотних добрив, а це майже 80% від загального запланованого об'єму, ми вносимо весною і краще їх розділяти цю обробку азот на легкодоступний азот і більш важкодоступний, який протягом місяця-півтора переходить в легкодоступні форми і на фазу цвітіння рослин вже. Рослина може його вживати і використовувати найбільш важливу фазу цвітіння і наливу зерна. Ну, тобто, можна легкодоступний азот це аміачна селітра, наприклад, і плюс карбамід навесні. І, звичайно, додаються фосфорні калійні добривати, які залишилися десь від загального об'єму по 20%. Звичайно, що такий підхід він оптимізує використання рослиною поживних елементів, глибока оранки з осені. Вона дозволяє здійснити посів в добре розпушений ґрунт, і коренева система на початку вегетації добре розвивається. Корені пускають в глиб коріння, як основні, так і бічні. І таким чином закладається міцна основа для формування вегетативної маси і потім репродуктивної здатності саме качана і зерна. Ну, в період вегетації також, якщо це мова йде більше про південні або східні райони, а навіть і центральні регіони, вже часто потерпають від кукурудзяного метелика. Тому, звичайно, що обробка в період вегетації інсектицидом вона вбереже ваш урожай від втрат, які можуть заподіяти шкідники основні. Стосовно підбору гібрида, тобто для кожної технології, ми можемо запропонувати групи гібридів, які мають різну адаптивну здатність. І, звичайно, гібриди інтенсивного типу, які здатні найбільше підвищувати врожайність на високому агрофоні, тим самим забезпечуючи високу окупність. Вони потребують більш високого агрофону для того, щоб сформувати високий врожай. Який же ж саме поживний режим сформувати для того, щоб можна було очікувати вагомий результат? Ну, основний базовий принцип це. Тоді, коли агроном враховує запас поживних речовин, який має на конкретному полі, У кожного агронома є ґрунтове обстеження. Карта ґрунтового обстеження ґрунтів господарства, в якому зазначено вміст поживних основних поживних елементів на тому чи іншому полі, е, і враховуючи те, що на формування 1 тонни зерна кукурузи е, витрачається азоту від 20 до 25 кг, фосфору від 10 до 14 і калію від 25 до 35 кг на формування одної тони, повторюся. Можна використовуючи так званий балансовий метод, зробити розрахунок і визначити саме ту норму добрив, яку ви можете використати на запланований врожай. Звичайно, що для того, щоб цей потенціал і високий агрофон був використаний, необхідно підібрати правильну гібрид. На даному слайді ви бачите актуальне портфоліо гібридів кукурузи компанії Сенгента, і ми для того, щоб вам легше було вибрати той чи інший гібрид, розділили їх не лише за групами стиглості, середньорання, середньостигла через середньопізня, а також за типом адаптивності. Тобто в першій колонці ви бачите гібриди інтенсивного типу, які здатні забезпечувати високу окупність на високому агрофоні. Тобто вони на Найбільш чутливі до умов росту і розвитку. Друга колонка це гібриди середньопластичного типу, які відзначаються покращеною стабільністю врожаю. І за рахунок високого потенціалу врожайності вони здатні забезпечувати високу врожайність, але вони менш чутливі порівняно з гібридами інтенсивного типу до зміни погодно-кліматичних факторів і таким чином мають покращену стабільність врожаю. В мінливих погодних умовах. В третій колонці зазначені гібриди високоадаптивні, які мають найвищий потенціал стійкості до несприятливих факторів, і вони здатні розкривати свій генетичний потенціал в лімітованих факторах навколишнього середовища і більш повно розкрити свій потенціал врожайності. Навіть хотілося б сказати, що гібрид, гіб, ці гібриди. Вони будуть актуальні для господарств, які займаються інтенсивним землеробством, адже і в таких господарствах є поля, які розміщені на схилах. Тобто при такому рельєфі поля на схилах вони краще провітрюються вітрами, краще прогріваються сонцем. Відповідно, вологовіддача у них значно вища ніж у рівнинних полів, захищених лісосмугами, і на таких полях вологодефіцит. Для рослин кукурузи настає значно раніше, ніж на рівнинних полях, тому найбільш ефективно саме ми можемо запропонувати високоадаптивні гібриди, які в лімітованих факторах навколишнього середовища можуть забезпечити найкращу окупність добрив. А як правило, ґрунти на таких полях на схилах вони також збіднені за поживними, реч... поживними речовинами, тому що навіть при внесенні норм добрив зливові дощі, які часто період. Ми маємо, вони можуть змивати поживні речовини з таких полів і збіднювати поживний режим ґрунту для розвитку рослин кукурузи. І остання колонка: ви бачите: гібриди бренду Артезіан. У нас їх вже в цьому році три: це феномен, «Фортаго» і Зефір. Тобто, це нова генетика. Яка надходить в наш портфель кукурузи? І гібриди, які розміщені під брендом «Артезіан», вони визначаються покращеною посухостійкістю, чудовою вологовіддачею і таким чином здатні забезпечувати кращу врожайність в більш складних умовах, ніж інші гібриди інших брендів. Слід також сказати, чому я їх не розмістив високоадаптив до високоадаптивної групи. Не відніс, тому що порівняно з високоадаптивними гібридами в них значно краща реакція на підвищений агрофон. Тобто, при збільшенні норм добрив вони схильні більш стрімко збільшувати ворожанність у порівнянні з високоадаптивними гібридами, і таким чином їхня універсальність. Більш широка, тобто, ми на нормальному фоні при нормальних погодних умовах і вологозабезпеченні, в тому числі, можемо отримувати високі врожаї. При несприятливих умовах, амплітуда зниження врожайності буде нижчою ніж у гібридів інших брендів. Тож, хотілося б перейти власне, до характеристики новинок наших. Перший гібрид, який ви бачите, найбільш ранньостиглий, він має фау лише 200. Гібрид талісман. Цей гібрид належить до середньопластичної групи. Тобто це середньоадаптивний гібрид з покращеною адаптивною здатністю. Він характеризується високою холодостійкістю, ми можемо його висівати при температурі ґрунту на глибині загортання насіння від 6 до 8 градусів Цельсія. Тобто, це самий ранній срок, який ми можемо рекомендувати для сівби кукурудзи. Похолодання весняні, вони не впливають суттєво на зниження його врожаю, що ми отримали підтвердження в цьому році, коли ми мали саме таку весну, коли повернулися в похолодання, і тривалий час кукуруза знаходилася в пригніченому стані. Ще можна додати, що даний гібрид. Він характеризується двопочатковістю, тобто цей гібрид можна не загущувати, особливо в регіонах, де лімітована кількість вологи, і таким чином ми можемо застерегтися від втрати врожайності при недостатній кількості вологи. А якщо ж складеться сприятливий погодний рік і буде достатня кількість вологи, то ми отримуємо так званий компенсаційний ефект. Тобто рослина буде формувати другий господарсько-передатний качан і таким чином підвищувати врожайність і компенсувати, скажімо, умови зріджених посівів, цей гібрид ми рекомендуємо для ранніх сроків сівби і для раннього збирання. Це дає можливість оптимізувати посівну компанію, як посівну, так і збиральну компанію, і отримати високу врожайність і швидше звільнити поле для наступної культури. Ви можете на наступному слайді побачити результати урожайності, які ми отримали в цьому році. Хотілося б ще раз нагадати, що гібрид середньоранній, але він ближче до ранньостиглої групи, так, так як ФАО-200 200 це перша сходинка середньоранній групи стиглості, оскільки ранньостигла група закінчується на фао 199 а ФАО-200 200 це якраз перша сходинка середньоранньої групи стиглості, тобто короткий період вегетації. Але не дивлячись на це, ви можете бачити, що в несприятливих погодних умовах цього року він сформував досить високу врожайність по різних регіонах. На даній діаграмі ви можете бачити результати врожайності, які ми отримали в Хмельницькій, в Черкаській, в Полтавській області, в Дніпропетровській. І, наприклад, Дніпропетровська область, там, де надають перевагу гібридам, скажімо, середньостиглої групи, коли ФАВО починається від 3. Сот, так як сума активних температур е дозволяє, щоб гібрид завершив е період вегетації, йому вистачає цієї температури. Але в умовах лімітованих факторів, е скажімо, недостатньої кількості вологи, як я вже казав, більш пізні гібриди можуть не повністю розкривати свій генетичний потенціал. А цьому гібриду за рахунок швидкого до достигання якраз необхідно менше вологи, і в таких умовах він формує досить високу врожайність. Наступний гібрид це гібрид Теліас. В нього ФАО трохи вище, ФАО 220 На відміну від гібрида Талісман, цей гібрид належить до високоадаптивного типу. Тобто це гібрид, який Менш чутливий до умов росту і розвитку, і ми можемо рекомендувати його навіть в південні регіони нашої країни. Опять же, не дивлячись на те, що ФАО в нього невелике, він здатний розкривати повніше свій потенціал урожайності і таким чином забезпечити хорошу прибутковість від вирощування. Цей гібрид також характеризується високою холодостійкістю, має високий рівень посухостійкості, стійкий до основних хвороб. і таким Чином, ми можемо також його рекомендувати для ранніх строків сівби. для того, щоб отримати ранні дружні вірені всходи і гібрид найповніше міг використати ті запаси вологи, які дає нам природа. Особливо це актуально для південних регіонів країни, де вологи значно менше. На цій діаграмі ви можете бачити результати урожайності, які були отримані в цьому році. І як ви бачите, не дивлячись на невелике ФАУ, гібрид мав рівень, близько, якщо в середньому близько 100 центнер в цьому році. Тобто це дуже хороший показник для цього року, так як статистика показує, що урожайність зменшилась порівняно з минулим 2016 роком, як мінімум на відсотків 20. Цей гібрид здатний розкривати свій генетичний потенціал досить добре. За рахунок двопочатковості, тобто схильності формувати другий качан в сприятливих умовах. Цей гібрид також ми можемо не рекомендувати до високого загущення, не боячись втрати врожаю на зрідженому посіві. На даній діаграмі ви можете бачити, що в Дніпропетровській області ми висівали при густоті 45 тисяч і 60 тисяч. А і при тому при густоті 45 тисяч даний гібрид формував 80 центнерів урожайність, а на 60 тисяч 78, тобто на 2 центнери менше. Тобто, це якраз і підтвердження того, що в більш загущеному посіві при невеликій кількості вологи урожайність зменшується. А при такій невеликій густоті ми маємо досить солідний результат, економлячи при цьому також і на кількості висіяного насіння. Наступний гібрид фотон. Він належить до третьої групи адаптивної здатності, тобто це гібрид інтенсивного типу, який найкраще реагує на підвищений агрофон і стрімко може збільшувати урожайність в сприятливих умовах. Має гібрид В260, все ж таки, це ще середньорання група стиглості, але вже ближче, скажімо, до середньостиглої. Гібрид також схильний до двох має еректоїдний тип розміщення листків, що дозволяє не затінювати нижні яруси листків своєї ж рослини і рослини сусідніх рослин. Таким чином підвищується коефіцієнт фотосинтезу. За рахунок цього рослина може. Краще розкрити свій генетичний потенціал. За рахунок кращого пожив... забезпечення поживними елементами і не дивлюсь на те, що гібрид чудово реагує на підвищений агрофон, він має достатньо високий рівень посухостійкості. Ми рекомендуємо висівати його так звані оптимальні строки, коли температура ґрунту на глибині загортання насіння прогрівається до 8-10 градусів Цельсія. В таких умовах гібрид. Дає найкращі результати урожайності. На наступній діаграмі ви можете побачити, що найвищі урожайності в цьому році були отримані саме в Хмельницькій, в Черкаській області, тобто це північ або центр нашої країни, а вже з переходу на ближче до сходу урожайність знижувалася. Хоча гібрид має високий потенціал врожайності, більш тривалий період вегетації все ж таки трохи не вистачає вологи для того, щоб більш повно розкрити свій генетичний потенціал. Також у нас є дані з Херсонської області, де цей гібрид вирощували на зрошені і отримали врожайність 120 центнерів гектара в умовах цього року. Тоже досить такий чудовий показник. Наступний гібрид належить до бренду Артезіан. Це другий гібрид, який з'явився. Ви знаєте, що в минулому році ми презентували перший гібрид Артезіан це гібрид феномен. В цьому році ще два. Фортаго, і наступний трошки далі буде гібрид Зефір. Тобто фортаго. Він визначається хорошою посухостійкістю, він пристосований до вирощування навіть на мінімальному обробітку ґрунту. Хоча це не дуже актуально, скажімо, для території України, тому що невелика кількість господарств використовує мінімальні обробітки ґрунту або там ноутів мінітів, скажімо. Але даний гібрид за рахунок високої адаптивної здатності може забезпечувати хороші результати навіть при такій технології вирощування. Гібрид Взначається хорошою стабільністю, він також досить холодостійкий. В цьому році ми отримали підтвердження цьому, оскільки мали всі для цього необхідні умови. Повторююся, що весна, ви знаєте, була холодною, затяжною. І порівняно з іншими гібридами, особливо такого ж фау, він забезпечував кращі результати. Порівнянні своїми конкурентами. Також гібрид досить стійкий до основних хвороб, і ми можемо його рекомендувати також на повторні так звані посів або на вирощування на монокультурі. Що ж до урожайності, на цьому слайді ви можете бачити, що. В північних центральних областях вона перевищувала 100-центнерний рівень урожайності. Це від 103 до 117 центнер урожайність, і, скажімо, в більш південних регіонах цей гібрид забезпечував також урожайність від 73 до до 84 центнерів врожайність на зрошені в Херсонській області 94 центнери були отримані, але господарство це злато Таврії, а там було інше. Тобто залежить від пожив від саме норми забезпечення вологою, тобто кількість поливів в основній фази розвитку, також ми можемо отримувати більшу або меншу врожайність в більш складних, особливо за температурним режимом, умовах. Наступний гібрид батанга. Це гібрид уже середньостиглий, він має Фао-340. Гібрид високоадаптивний, який пристосований для вирощування в південних регіонах нашої країни за лімітованою кількості вологи в період вегетації. Він досить стабільну врожайність має, швидку вологовіддачу. Гібрид е, має зубоподібний тип зерна, е, хороше виповнене. Насіння високу, високу масу тисячі насінин, високу натуру. Не дивлячись на те, що гібрид зубоподібний, в нього досить високий відсоток рогоподібного ендосперму або ж так звати, склоподібної частини по відношенню до борошнистої, Таким чином він має хорошу натуру зерна і досить високу врожайність. Також гібрид має швидкий ріст на початку вегетації, тобто від сходу до цвітіння, він досить швидко нарощує вегетативну масу, і таким чином ми його можемо рекомендувати для господарств, коли або не можна використати ранні строки сівби, скажімо, є пріоритети для посіву іншої культури. і Таким чином цей гібрид може, скажімо, наздогнати в розвитку більш пізні гібриди або гібриди, які більш. Повільно розвиваються, нарощують вегетативну масу. Стосовно урожайності, цей гібрид новий. В випробуванні він у нас був поки що мало. У нас ще невелика кількість точок є. Але ви можете бачити, що на зрошенні даний гібрид забезпечував 133 центнери врожайності, і в більш посушливих умовах рівень від 70 до 84 центнерів він все ж таки забезпечував. Хочу наголосити ще раз, що це гібрид високоадаптивного типу, який розрахований. Саме на більш таке скрутне становище, яке складається в період вегетації. І Останній гібрид в моїй презентації сьогоднішній, це також новинка. Гібрид Зефір, який також належить до бренду Артезіан. Він характеризується стабільністю врожаю. Зерно швидко віддає вологу порівняно із гібридів такого «Фао». Хоч гібрид належить до середньопізньої групи стиглості, в нього фао 430. Але за рахунок того, що бренд Артезіан характеризується високою вологою. Вологовідачою зерна в період дозрівання, цей гібрид можна збирати в один срок з гібридами середньостиглої групи стиглості Фау рівня 380-390, тобто він в цей час вже має достатньо низьку вологість зерна і може збиратися раніше, ніж гібриди середньопізньої групи стиглості. Результати врожайності ви можете бачити на цьому слайді. На зрошенні також 133 центнери Він отримав отримали господарі. В Дніпропетровській області від 70 до 80 центнерів урожайність була в нього, і в Черкаській області там на більш посушливих умовах господарства ФГ Ромашка в Золотиніському районі, де мало випадало опадів за цей сезон. 79 центнерів, все ж таки йому вдалося сформувати. Але ж, знову ж таки, якби погодні умови складалися краще. В цьому році, тобто, ми мали більший запас вологи в ґрунті, а також не таку холодну весну, яка відтягнула період цвітіння від тижня до двох, це все змістило період вегетації рослини, і дуже важко було гібридам кукурузи в цьому сезоні показати на що вони здатні, тобто більш повно розкрити свій генетичний потенціал. Я дякую вам за увагу. І зараз ми хочемо запропонувати вам питання вікторини. Ще раз повторююся: їх буде 10 питань. На цих 10 питань ви матимете 10 хвилин, і хто найшвидше і найповніше дасть відповідь, буде нагороджений нашим основним призом снігозбиральною машиною. Я вам дякую. І бажаю успіхів у вирішенні тестів для того, щоб ви могли виграти наш головний приз.